Місто на постійному зв'язку із кожною родиною загиблого бійця, який виконував свій військовий обов'язок у зоні АТО. Криворізький міський голова Юрій Вілкул відвідує рідних військовослужбовців, що вже не повернуться додому, намагаючись підтримати їх як морально, так і матеріально, вирішити найнагальніші проблеми. Знають про кожну таку сім'ю і в районах. Керуюча справами виконкому Центральної міської райради Людмила Дмитрієва запевняє, щодня спілкується із родиною Павла Коснера, який загинув у літаку, збитому в червні над Луганськом. Про його дружину Оксану каже, вона сильна жінка, яка мужньо несе свою трагедію у самому серці. У неї такий характер, можна сказати, чоловічий. Це дуже тяжко для неї, тому що все, що відбувається, воно відбувається у неї всередині. Але вона розуміє, що їй треба триматися, що їй треба піднімати сина, що є ще мати загиблого Павла, за якою прийдеться їй доглядати до дня смерті. Вона розуміє, що тепер все на ній, і вона така дуже стійка. Яка ситуація, як можна сказати? Напряженная, ненапряженная. Плохо, очень плохо. Чем дальше, тем оно хуже и хуже. Начинаешь осознавать, что Паши нету, нету мужа, сыну нету отца. Сын не хочет в это верить. Он пока не уходит от всех разговоров. Он не хочет верить, он не хочет... Он ждет отца домой. Родина Коснерів отримала від міста двокімнатну квартиру на вулиці Костанайській. Дали нам двокімнатну квартиру. Потому что у нас были проблемы с квартирой. Муж мой Павел на детной семье. У нас в нашей квартире трехкомнатной, где мы сейчас проживаем. Братья все приписаны. У Паши было пять братьев. Самый старший сын умер в 93-м году. А сейчас Паша умер и осталось три брата, которые были приписаны и сейчас на данный момент приписаны в этой квартире. Спасибо нашему Юрію Григоровичу помог з такою ситуацією. Квартира хороша, нова, все нове. Стрілок-зенітник Станіслав Добяга також загинув у тому збитому літаку. Молодим та повним сил і з оптимістичним поглядом у майбутнє пам'ятатимуть його найближчі люди. Стасик був життєрадісним, веселим, любив спортом займатися. Ой, хотів він все дому берега моря, але так от і не вийшло у нього. Незабаром Вікторія із двомісячною донечкою планують переїзд до нового помешкання на Костанайській. Жили ми здесь, виходить, Стас, мама і двоє сестер. Зараз я от родила недавно дівчинку, дочку. Ну, поки зараз всі здесь живемо. Ну, в скорому часі будемо переїжджати на нову квартиру. Квартиру, да, видели, квартира хороша, в хорошому районі, двокімнатна. Там рядом детская площадка и садик детский рядом. Ну, в принципе, это все, что нам надо. Родині ще одного героя Криворіжця Антона Ігнатченка, який загинув 13 червня під Харковом, міська влада також пропонує нову квартиру. Сім'ї загиблого Ігнатченка Антона Геннадійовича було запропоновано в районі дві житлові площі. Одна з них розташована по вулиці Костанайській, будинку номер 6, що знаходиться у Саксаганському районі. Іншу житлову площу було запропоновано у Тернівському районі по вулиці Юрія Смірнова, будинку номер 43. На даний час сім'я ще не визначилася щодо запропонованих квартир. За рішенням міського голови додатково до державної допомоги сім'ї загиблих отримують по 100 тисяч гривень від міста. Такі родини користуються пільгами в оплаті житлово-комунальних послуг із знижкою в 50%. Неповнолітнім дітям загиблих військовослужбовців оформлюють пенсію із втрати годувальника. На вшанування пам'яті про полеглих героїв 1 вересня у школах, де вони навчалися, були відкриті меморіальні дошки.